Так сталося, що безпосередньо початок військових дій я зустрів разом з вагітною дружиною у селі Шиберинівка, у будинку родини моєї дружини. Особисто нам ускладнювало ситуацію той факт, що дружина була на 40-му тижні вагітності, і у зв'язку з тим, що через село Шиберинівка почали з 26 лютого постійно їздити колони рашистів, швидка з Чернігова не могла забрати мою дружину. І таким чином була небезпека приймати пологи у будинку. І тільки завдяки моїм близьким родичам та дуже гарним людям з села Антоновича вдалося 1 березня виїхати через лісові дороги і заміновані так само до Славутича, де нас прийняла родина Ніхельманів. Їм окрема подяка за те. В Славутичі народився мій син 7 березня. Його ми називали з дружиною Маркус. Я пишаюся всіми славутичанами, які проявили і мужність, і відвагу, і згуртованість, незважаючи на проблеми. Місто перетворилося в велику родину. І завдяки ось таким дружнім відносинам згодом вдалося дізнатися про таємні дороги для виїзду зі Славутича в напрямку Києва через Вишгород. Найбільша радість – це їхати по дорозі і зустрічати наші блокпости. Це надовго, певно, залишиться. Напевно, найважче бачити не зруйновані будівлі, пам'ятки. Найважче буде бачити могили загиблих. Як історик, зразу хочу зауважити, що все зруйноване, все може бути відбудоване, і прикладів для того вже багато. Від відбудови повоєнної, після Другої війни України, так і Німеччини. Найбільш болісно усвідомлювати, що постраждала Іллінська церква біля Антонієвих печер. В ній вибили шибки, і є пошкодження незначні. Це унікальна пам'ятка, яку датують 11 століттям. Але найбільш образило навіть не те, що понищили пам'ятку, а те, що була небезпека втратити експонати історичні, які перебували всередині тої будівлі. З таких пам'яток, які буде дуже важко відновити, але реально це колишній кінотеатр імені Щорса в самому центрі міста. І царська альтанка 1911 року. Найбільш вражаюче те, що ці дві пам'ятки найбільш пов'язували в історії Чернігів з Росією. Так що, втрата не сильно б'є по історії міста, але тим не менш ці пам'ятки вже давним-давно стали своєрідною теж візитівкою для місцевості, де вони існували. Зауважу, що з усіх пам'яток в Чернігові, які піддалися руйнуванню,
Найбільш, певно, особисто мені як історику буде боляче досліджувати наслідки руйнувань в будівлі Чернігського СБУ та будівлі обласної бібліотеки імені Короленка. Ну, в першій будівлі було знищено архів СБУ. Я дуже сильно переживаю, що більшість документів, які стосувалися репресій над українцями 1920-1930-х років, вже не можна буде дослідити науковцям. Але є реалії. Ми повинні з цим миритися. Так само дуже прикро буде дізнаватися про фонди Короленка, які теж постраждали через руйнування будівлі фонду бібліотеки Короленка. Але тримаємося. Першочергово головне – це зберігати життя людей. Це моя особиста думка. Пошкодження інших будівель, звичайно, є, але якщо знайдеться, повторюю, фінансування, не буде жодних проблем для того, щоб уже в цьому році ми помітили Чернігів як історичну перлину знову в всій своїй красі. Але ця перлина буде мати ще дуже довго шрами у вигляді понівечених житлових районів. І тут, в цьому році, після перемоги, буде дуже багато роботи, тому закликаю всіх чернівців і всіх, хто може об'єднуватися по постраждалим містам, відбудовувати, допомагати людям. Це також в планах у мене по поверненню. На найближчий час, гадаю, що тема війни буде дуже болючою для більшості, не тільки чернівців, але й туристів. Але тим не менш потрібно, звичайно, про неї говорити. І якщо на екскурсіях і буду піднімати цю тему, то будемо говорити про хороше, про дива, які траплялися під час війни, про героїв, які допомагали рятувати життя. Думаю, на цьому буде робитися акцент. Але це буде тільки після того, коли в Чернігові знов завирує життя.